Вже 9 років центри адміністративних послуг працюють в Україні. Мешканців Київщини обслуговує 58 таких центрів. У Київській обласній держадміністрації нагородили їхніх найкращих працівників, яких визначили за відгуками громадян. Як розвиваються центри надання адмінпослуг та що змінилося за 9 років, дізнавалась Анна Мельниченко. Вже майже десятиліття українці отримують адміністративні послуги в одному вікні. З кожним роком перелік послуг росте, а кількість центрів надання адміністративних послуг збільшується. Зокрема, у Київській області їх вже 58. Та це ще не край, кажуть посадовці, і хочуть відкрити ще 17 ЦНАПів. Ми маємо досягти, щоб в кожній територіальній громаді має центр надання адміністративних послуг бути. У нас таких 69. Майже 8 сотень адміністраторів щодня зустрічають жителів Київщини у центрах надання послуг. Саме вони допомагають оформлювати субсидії, змінювати місце реєстрації, отримувати соціальну допомогу. Загалом центри надають 250 видів послуг. Назар Нужда починав свій шлях ще 9 років тому, коли почав діяти закон про адміністративні послуги. Якість обслуговування покращилась завдяки тому, що громадськість спостерігає, надає рекомендації по тому, як краще працювати ЦНАПам. І я думаю, що в кращу сторону. Головна мета центру надання адміністративних послуг – швидко та якісно вирішувати питання громадян із оформлення документації та довідок. За 9 років центри Київської області надали майже 4 мільйони послуг за принципом єдиного вікна. Коли людина приходить, сканує QR-код і копії її цифрових документів в ту ж мить з'являються у адміністратора. Тобто не потрібно там фоткати екран, як там хтось каже, там не потрібно щось ксерити. Це все в автоматичному режимі дуже зручно, дуже швидко. Оформлення субсидії – це одна з найскладніших послуг. Лише у Сквирській міській раді зареєстровано більше 2000 звернень громадян. Адміністратор Юрій Ільченко розповідає, до них звертається півсотні громадян на день. Зараз їх обслуговують набагато швидше. Порівняно з тими реєстрами, які працювали раніше, що вони там то працював, то не працював, сьогодні воно все оновлюється, удосконалюється і покращує і швидкість роботи. Наприклад, якщо раніше на прийом треба було там займало півгодини, да, то сьогодні ж там 15 хвилин. Ну. У великих громадах знайшли способи, як поліпшити обслуговування людей, яким важко дістатися до ЦНАПу. Поклали на старост функції адміністраторів, тому наше населення, яке живе в інших населених пунктах, а в нас велика громада і дуже велика відстань між населеними пунктами до центральної садиби, тому вони можуть на місці отримати такі послуги, як реєстрація місця проживання, як нотаріальні послуги, також видача довідок. Від бюрократії до цифровізації. Саме таким принципом керуються адміністратори центрів адмінпослуг. Зараз вони намагаються розширити перелік послуг, які технічно складно та дорого надавати у громадах. Наприклад, видання закордонних паспортів і водійських посвідчень. Анна Мельниченко, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».